називають «діти сонця». Ці хлопчики і дівчатка, за словами педагогів, надто чутливі, вразливі та відкриті навколишньому світу. Діти із синдромом Дауна мають низку фізіологічних особливостей. Вони повільніше розвиваються, ніж їхні однолітки. Малюкові Дауну вчитися важче, але його також можна навчити – ходити, говорити, читати і малювати. У Тернополі дітьми з таким діагнозом опікується обласній громадській організації «Центр сприяння дітям з синдромом Дауна Бебіко». На сьогодні тут зареєстровано понад 123 родини, які мають дітей з особливими потребами. Із них понад 50 родин, які мають дітей із синдромом Дауна. Синдром Дауна – це не є хвороба, а є генетична аномалія, яка зустрічається на 700 дітей в світі. Кожна 701 дитина зустрічається з синдромом Дауна. Це є генетична аномалія, яка не обумовлюється абсолютно нічим, немає абсолютно ніяких показників, які можуть привести до цієї хвороби, ну не хвороби, а до цієї аномалії. Це може траплятися в людей старшого віку, в людей молодшого віку, абсолютно незалежно від якогось соціального стану і абсолютно ні від чого не залежить. Від цього не застрахований ніхто. Діти на моїй практиці таке зустрічається, що діти вони абсолютно не відрізняються від всіх. В переважній більшості це просто є мовленнєві вади, але це така проблема, яка зустрічається зараз дуже часто. Вони є дуже доброзичливими, вони є дуже такими вміючими любити, вміючими пробачати, вони є дуже добрі, вони є дуже хороші і завжди спрямовані тільки на найкраще. Виявляється зараз вже з сучасною медициною, зараз виявляється цей синдром при УЗІ, на УЗД, в утробі, якщо я не помиляюся, десь в п'ятимісячному віці. Зовнішньо це просто інший розріз очей, інша будова зубів. На жаль, і кожного року збільшується кількість таких діток, і в нас є нові дітки, маленькі. І ми надалі продовжуємо психологічний супровід батьків, яких народилася така дитинка. Надалі організовуємо заходи, відпочинок, оздоровлення діток. І кожного разу і індивідуальні, групові, інтегровані заняття щотижня в нас відвідує понад 70 дітей. І звичайних, і з синдромом Дауна, і з затримкою психічного, умовного розвитку. Минулого року у центрі відбулося 3 табори, також були семінари. Поки нових програм, за якими працюють з дітьми, не було, але у них чимало власних напрацювань. Ще пробують налагодити контакт із закордоном для того, щоб отримати програму «Номікон», яка є важливою для навчання рахунку дітей із синдромом Дауна. У нас є дітки від народження і до 7-8, навіть 11 років. Найчастіше це діти від народження до 5-6 рочків. Ось найкращими досягненнями у нас є це те, що вони відвідують звичайні садочки, це те, що вони з кожним разом стають більш комунікабельними, так? І саме на 20 березня вони готують виступ. Тобто це вже вдруге буде. Ми перший раз виступали на день народження Бебіко. Це буде другий виступ, коли дітки будуть на сцені, коли вони будуть показувати казочку, і все інше буде сюрпризом. Ось, але вони є дуже відкритими, комунікабельними. Ми побачили те, що вони на сцені себе дійсно вільно почувають, гарно, і це дуже-дуже таке приємна подія для нас і для батьків, що все-таки нас приймають оточуючі. Переважно в більшості вони народжуються серцевою вадою. Є в них така, і ще в них є якісь певні свої внутрішні хвороби. Але як це проявляється, це таким чином, що вони не злі. Як діти, звичайні їхні однолітки, вони можуть там обзиватися, щось когось забирати, щось битися. Вони ніколи в житті цього не зроблять. Вони просто, хоча є такий варіант, вони можуть відтворювати якусь поведінку. Вони можуть набувати такий навик, як відтворення. Діти до нас приходять абсолютно різного віку. Якщо вони приходять з віку року 2, то вони поступово вже набувають якихось певних навиків відповідно своєї вікової категорії. Перш за все, ми даємо акцент на розвиток дрібної моторики. В переважній більшості дома, мама завжди дуже добра, мама завжди дуже хороша, і вона не змушує просто дитину щось робити. А ми їх змушуємо навіть відрізнити мінімально горошок від фасолі. Вони не вміють, просто бо вони до цього не навчені. А ми їх просто до цього призвичаємо, бо вони приходять до нас як до школи, і вони знають, що в нас треба поводити
говорити щемно, виконуватись якісь певні маніпуляції і слухатись. Дома вони цього не зроблять. За час існування організації налагоджена співпраця з владою, хоча і невеликі кошти, але від неї отримують допомогу на оздоровлення і на заходи. Ми потребуємо фінансової допомоги. Ну, це завжди є, тому що це є волонтерська робота, це є організаційна громадська робота, яка потребує коштів. Ось сьогодні ми все-таки намагаємося налагодити контакти з-за кордоном, тому що самі розуміємо, що в країні не час на наші пожертвування, хоча ми кажемо про те, що діти ніде не ділися. Ми є тут, ми працюємо, ми не зникаємо. У нас далі є бажання до роботи, так, і бажання стимулювати батьків до життя. Ось і допомагати їм. Особливістю нашої організації є все-таки об'єднання батьків з маленькими дітьми. Це вже такий чіткий критерій проявився. Ось крім нас, є ще організація «Віра і світло» при катедрі, які теж займаються, але дорослими дітками, ну, дорослими людьми, скажімо, то вже не діти. Ось в них цікаво те, що там залучені вони і виробляють певні вироби, так, на майбутнє вони можуть себе знайти десь. Ось у нас така специфіка малесеньких дітей. І супровід батьків, які тільки народили таку дитину і не знають, що робити, як робити, і отримують в нас підтримку. Результати видно в нас десь за занять 4-5. Дитина адаптовується, дитина звикає до вчителя, і вони можуть, ну, вже щось проявити. Наприклад, якщо це ті самі логопедичні заняття, вони відтворюють якісь певні букви, вони відтворюють жести, вони відтворюють якісь рухи. Дидактичні матеріали, які ми їм даємо, вони вже знають, і вони це сприймають, і вони люблять цим використовувати. Цього року закликають кожного тернополянина долучитися до Всесвітнього дня захисту дітей із синдромом Дауна, а саме до акції «Кольорові шкарпетки». 20-21 березня Ольга Гордієнко просить одягнути кольорові шкарпетки і підтримати таким чином людей з особливими потребами. Ми пропонуємо зробити в цей день пожертву в розмірі 21 гривні, так як 21 пара хромосом є лишньою, так, 21 пара. І усі кошти, які будуть надані і пожертвовані, вони будуть передані батькам для проведення медичного обстеження. Так як для дітей з синдромом Дауна є дуже важливим вияснення от саме медичних різних супровідних ускладнень, так, в організмі. І саме цього року ми звертаємо увагу на імунну систему. Тобто, чим раніше ми вияснимо їхню імунну систему, так, проаналізуємо, тим краще ми зможемо їм допомогти. Для того, щоб приєднатися, вам потрібно зайти на наш сайт baby.kot.ua, зареєструватися в новинах, там є форма, або просто зателефонувати за номером телефону до нас, замовити шкарпетки, вони будуть раніше, до 20-19 березня, отримати їх, зробити пожертву на рахунок розрахункової організації, ось, або передати кошти, які будуть передані на рахунок. І 20-21 березня флешмобом одягнути шкарпетки, відчути себе веселим, хорошим, приємним і сонячним. Так, і підтримати цих дітей, підтримати батьків, ось, і зробити в такий вклад в всесвітній, так, день, приєднатися до всього світу. Вони так само люблять, так само переживають, вони можуть бути геніями. Діти із синдромом Дауна можуть народитися навіть у цілком здорових батьків, а значить від цього не застрахований ніхто. На знак підтримки дітей з цим синдромом 20-21 березня багато хто вдягає кольорові шкарпетки, щоб показати, що вони теж можуть бути не такі, як інші.